Контракт міжнародного рівня. Співак та композитор Павло Табаков підписав угоду із Universal Music Group, найбільшою у світі компанією звукозапису. Можливість такої співпраці співак отримав ще півроку тому, коли став переможцем телепроекту «Голос країни». Вот так всегда. Самый дуже, все дуже просто було. Самый важный момент в жизни очень короткий. Ось такі перші емоції Павла Табакова після підписання контракту. Генеральний директор Universal Music, аби розпочати співпрацю, спеціально прилетів до Львова на концерт співака, переможця «Голосу країни». Ми були дуже раді тому, що в результаті зрительського, напомню, голосування побіділ Паша, тому що він представляє дуже рідкий на нинішньому музикальному пространстві вид исполнителя, который интересен как молодой аудитории, так и аудитории постарше, не только за счет своих внешних данных, я думаю, девушки со мной согласятся, но и за счет того, что он мультиинструменталист. Павло Табаков став третім українським артистом, який має можливість співпрацювати з Universal Music. Ось-ось співак потішить прихильників не лише ще одним альбомом авторських пісень, але й новими кліпами. У нас йшли такі перемовини з Universal Group, і нарешті ви побачили результат цих перемовин. Це великий стрибок у моїй кар'єрі, і це можливість поширити свій матеріал, свою творчість на більшу кількість людей, на більші території. Умов контракту співак не розголошує, каже, інформація конфіденційна. Зате обіцяє й надалі приємно дивувати своїх прихильників. Контракт Павла Табакова з Universal Music Group триватиме щонайменше 3 роки. Зорислава Кадикало, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.